далі в школи, в інші заклади і поділитися, і поділитися інтереси там, де у нас є можливість, там, де ми можемо це. Чайні молодіжні громадської організації, було зарядитися якимось там енергетикою для фізичному. Це коли у нас були дводенні семінари, тренінги з відповідною програмою. За 19-й рік зробили 54 акції різного рівня. Ми захищали, коли подали в суд на декомунізацію, хотіли скасувати, ми якби виступали проти цього. Виступали проти скасування люстрації, підтримували Уляну Супрун на посаді, коли на неї відкрили в судові справи. Були одні з організаторів маршу цього ветеранського маршу, який був на День Незалежності в Києві. Ми провели більше 70 вишколів для молоді з національно-патріотичного виховання. І через ті вишколи прийшло більше там десь 2,5 тисячі людей приблизно. Вже 20-го року. Плануємо також продовжувати вишкільну роботу з молоддю. Ми хочемо продовжувати роботу в там в Дніпрі, наприклад, в на Січеславщині. Іван Гавдида – це один з тих людей, який і словом, і ділом доказував свої цінності, доказував свою правоту і стояв на своєму до кінця. Він один із засновників саме молодіжного націоналістичного конгресу. І ця людина є таким дороговказом, до куди нам потрібно рухатися, нам, молодим іменківцям, молодим патріотам. І, відповідно, без цієї людини, я гадаю, що було б важко нам взагалі створитись.